Як на півдні країни наркотики виявили в поштових посилках? Коли в Україну прибудуть перші паломники-хасиди? А також, що сьогодні відбувалось у стінах парламенту? Дивимося про це в передачі 45 хвилин. Зокрема, підніматимемо такі теми. Ще один обмін. Українська омбудсвумен заявила, хто ще з ув'язнених українців зустрічатиме Новий рік на свободі. Звинувачення проти Разумкова, або чому наша делегація в ПАРЕ може пропустити осінню сесію. А також про які історичні заміни оголосили в «Укрзалізниці». Канал постачання наркотиків та психотропів вартістю понад мільйон гривень ліквідували поліцейські на Миколаївщині. Там виявили групу осіб, які постачали клієнтам замовлення шляхом закладок, ховаючи їх в горіхах. Самі ж отримували поставки, замасковані під поштову доставку товарів з інтернет-магазину. В ході ряду обшуків за місцем мешкання в автомобілі та на квартирі складі правоохоронці вилучили у зломисників понад кілограм амфетаміну, 150 підготовлених закладок, 1,5 сотні пігулок екстазі, 77 марок ЛСД, канабіс, солі, біля 1 кілограму прекурсорів, інші наркотичні речовини, а також банківські карти та грошові кошти. Наразі двох фігурантів слідчі затримали в порядку статті 208 КПК України. Стосовно дівчини тривають процесуальні дії. Саме 18-річна спільниця постачала товар ділкам, отримуючи його партіями через інтернет. Після обшуку вона добровільно з правоохоронцями прийшла в поштове відділення за замовленням та отримала посилку з рекламними наклейками та пакетами для фасування, а також іншими наркоречовинами. Амфетамін знаходився прямо в банці з фарбою. Наразі затриманим обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 70 тисяч гривень. 12 чартерних рейсів з паломниками-хасидами з Ізраїлю, які традиційно святкують єврейський Новий рік. Рош Хашана в місті Умань на могилі Цадика Нахмана приїдуть в міжнародний аеропорт Вінниці. Загалом очікують близько 1500 паломників. Дати прибуття – 25-26 вересня. А ось повертатимуться гості з Ізраїлю додому через Вінницький аеропорт 2-3 жовтня. Разом з тим, прибуття хасидів можливе під час регулярних рейсів між Тель-Авівом і Вінницею. З огляду на візит хасидів і задля їхньої безпеки на території аеропорту посилюють заходи безпеки, залучаються додаткові сили з прикордонної служби та патрульної поліції. Протидіяти суїциду. День запобігання самогубствам відзначають у світі. Цікавим є те, що нині саме від суїцидів гинуть частіше, ніж під час війни. Як допомогти врятувати людину, яка стоїть над безодною? Розповідь із перших вуст. Далі у випуску. Чуєш, я перший раз на такій висоті. Вартує. Ну і то вартує? Вартує. Ти думаєш, вона ж після того, ну, ліпше все одно ти з нею не будеш. Ну і що далі? Добре слово та моральна підтримка. Іноді ці прості, на перший погляд, речі допомагають врятувати людське життя. Як ніхто про це добре знають патрульні. Один такий інцидент близько місяця тому трапився із Миколою Зеленевичем. Прибули з колегою на виклик, а там чоловік надумав вистрибнути з вікна. Один я потихеньку почав підходити, спілкуючись з ним. Ну, це тривало приблизно 10 хвилин. Я потихеньку підходив. Старався його відволікти на різні теми, говорив про жінку, в нього і жінка, в нього і діти, там якісь негаразди в них. Таким чином, заговоривши, я десь підійшов на відстань приблизно 2-3 метри. Далі ситуація вийшла з-під контролю. Чоловік, який хотів вистрибнути, почав їсти скло. Я вирішив його відволікти, попросив, щоб він подивився вниз, скільки людей прийшло подивитись на його вчинок нерозумний. Він відвернувся вниз подивитись. В цей момент я підскочив до нього. Схопив за руку і підбігли мої колеги, ми його перетягнули, власне, вже в коридор. Там знизу багато людей? Давайте, я що? За 2 роки роботи у патрульній Микола встиг ще й не з таким зіштовхнутися. Зазначає, щоразу під час подібного виклику доводиться шукати особливий підхід до людей, які у буквальному сенсі стоять над прірвою. Головне – зберігати спокій, вміти переконати особу та швидко діяти. Це радять робити і психологи. Самогубство можна запобігти, якщо бути уважним до чиїхось психічних розладів. За спостереженнями, люди, які оточені підтримкою близьких та мають доступ до відповідних служб реагування, менш схильні до таких рішень. Говорити про суїцид – це велика помилка. Потрібно говорити саме про здоровий спосіб життя, про бажання жити, про бажання нести любов, радість іншим людям і себе реалізовувати як людину, як особистість, як фахівця в
бо чим більше ми говоримо про те, що людина може закінчити життя таким чином, ми можемо спровокувати це бажання. А звести рахунки життя можна внаслідок багатьох факторів, як моральних, так і матеріальних. То причини, які можуть впливати саме на рішення людини піти життя. Насамперед, це страх життя має бути більшим, ніж страх смерті. Оце є визначальною причиною. Кожні 40 секунд у світі хтось обриває власне життя. За даними ВООЗ, щороку таких людей налічується близько 800 тисяч. Хоча точної статистики немає. Тож вчасно звернутися за допомогою, розрадити когось чи просто розпізнати психічні розлади – вкрай важливо. Адже кількість тих, кого вдалося переконати, що життя прекрасне, значно менше. Валерія Паненко, Віталій Гембусь, Любомир Чайка, Григорій Сюськін. Правда тут. У центрі Житомира просто посередня напали на інкасаторів. Зловмисники використали вогнепальну зброю та поранили одного з поліцейських охорони. Утім, працівники поліції миттєво відреагували та змогли убезпечити кошти. Старший сержант поліції був поранений. Водночас він встиг убезпечити кошти, закинувши їх в спеціальний автомобіль. Інший поліцейський у цей час заблокував транспортний засіб із середини. З місця події невідомі втекли на автівці без номерів. На Житомирщині оголосили план перехоплення. Правоохоронці вже вдалося піймати одного з організаторів збройного нападу. Наразі копи активно шукають другого нападника. Кримінальна поліція Житомирщини зараз знаходиться в 5 обласних центрах одночасно нашої держави, намагаючись найбільш швидко і ефективно затримати іншого співучасника цього злочинного угрупування. Достеменно встановлено причетність їх іще до декількох правопорушень аналогічного характеру. Попередня правова кваліфікація події – розбійний напад, вчинений групою осіб із застосуванням вогнепальної зброї. У пораненого поліцейського діагностували проникаюче поранення ноги. Наразі його життю нічого не загрожує. Звільнили сепаратистів, звільняйте патріотів. Саме з таким гаслом зібрались мітингувальники під стінами Генеральної прокуратури України. Вони вимагали звільнити членів батальйону «Торнадо», яких ще в 2015-му засудили за численні тяжкі злочини, зокрема жорстокі вбивства та гвалтування. На акції побували наші журналісти, тож подробиці далі в сюжеті. Волю полягнязі! Волю полягнязі! Саме із такою вимогою під стінами Генеральної прокуратури України активісти вимагали звільнити бійців добровольчого батальйону «Торнадо». В рамках того, що відпущено сепаратистів, можна клопотати хоча б про зміну запобіжних заходів, тобто, щоб люди не перебували під вартою, ті, хто воював за Україну, ті, хто боролися за Україну, як громадські діячі. Приводом для проведення такої акції став нещодавній обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією. За словами організаторів мітингу, якщо ж прокуратура змогла відпустити осіб, які вчиняли злочинні дії проти України, то чому ж під вартою усе ще залишаються громадські діячі, які, за їх словами, відстоювали та захищали українські кордони? Десятки проросійських найманців, обвинувачуваних в тяжких злочинах, отримали можливість вийти на волю і не відбувати присудження покарання. Водночас величезна кількість українських добровольців, громадсько-політичних діячів, волонтерів лишаються під вартою. Більшості учасникам батальйону «Торнадо» інкримінують досить серйозні статті. Зокрема, мародерство, жорстокі вбивства та насильство. Однак, як розповідають члени комітету визволення політв'язнів, таким чином вони захищали Україну від російських окупантів. Звісно, що мені, як і кримінальні хуліганства, да? Але яке хуліганство? Я громлю російські банки і офіси колаборантів. В часі війни це природно. Я захищаю свій народ як на війні, так і всередині країни, бо не хочу, щоб московські банки заробляли в Україні, щоб вбивати українців. Та аби пролити світло на цю ситуацію, нагадаємо передісторію виникнення батальйону «Торнадо». У червні 2013 року у структурі головного управління МВС в Дніпропетровській області з'являється батальйон патрульної служби поліції особливого призначення під назвою «Шахтарськ». Його основним завданням було роззброєння терористів і охорона громадського порядку у тоді ще АТО. Чесно клянусь завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватися її конституції та чинного законодавства, бути гуманним,
чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Однак, як виявилося, згодом Конституції та чинного законодавства бійці батальйону «Шахтарськ» зовсім не дотрималися. Уже в жовтні того ж 2014 року міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наказав розформувати «Шахтарськ» та звинуватив його бійців у мародерстві. Однак уже за кілька місяців на базі цього підрозділу був створений новий горезвісний батальйон «Торнадо». Ну, наш батальйон «Первоісточников» – це бувший батальйон «Шахтар». Здесь большая предыстория, потому как начинали свой путь Иловайск, Пески, Марьинка, Еленовка, Мариуполь. Короче, все гарячі точки, які були, у всіх ми присутствували. Та недовго музика грала. За кілька місяців викрилися нові жахливі факти насильства і катування з боку торнадівців. До надзвичайно жорстоких форм катування, хочу наголосити, як би не було прикро це говорити, віднесено вчинення статевих, наголошую, статевих злочинів відносно осіб чоловічої статі, особливо в збоченій формі. Що фільмувалося на засоби мобільного та іншого фотовідтворення. Тут уже простим розформуванням батальйону не обійшлося. У квітні 2017 року Оболонський районний суд міста Києва виніс вирок 12 торнадівцям. Екс-командир роти Руслан Онищенко отримав 11 років в'язниці, а його заступник Микола Цукур – 9. Ще шестеро обвинувачуваних отримали від 8 до 10 років в'язниці, а четверо бійців засуджені до 5 років умовного ув'язнення. Тож виникає питання, чи справді бійці батальйону «Торнадо» захищали місцевих та боролися за Україну? А питання зміни міри запобіжного заходу колишнім торнадівцям розглядатиме та вирішуватиме лише Генеральна прокуратура України. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». До кінця цього року можливий ще один обмін між Україною та Росією, заявила про це уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова, зауваживши, що переговори зі звільнення українських громадян з росіянами тривають. Головна мета – повернути одразу всіх наших бранців. За останніми даними, росіяни утримують 113 громадян, з яких 89 – кримські татари. Тим часом адвокат ув'язнених кримчан Еміль Курбадінов заявив, що поки до нього не звертались щодо питання обміну, додає, чи що він володіє чималим арсеналом інформації щодо ув'язнених кримсько-татарських активістів і охоче допоможе. Про наболіле. За два дні на волі Олег Сенцов та Олександр Кольченко вперше організували зустріч із журналістами. На конференції екс-бранці Кремля розповідали, чим жили в російській буцегарні та що планують тепер робити на волі. Деталі дізнаєтесь за мить. 5 років уся Україна стежила за новинами та молилася на долю політв'язнів Кремля. На чужині, без спілкування та новин з батьківщини, вони отримували інформацію, яку транслювали винятково російські телеканали. Коли дивився телебачення, одночасно було і весело, смішно, що вони дуже часто говорять такі речі. Все выходные я старался на Киселёво не пропускаю, потому что, ну, как бы там развлечений в тюрьме мало. Цирка нет, театра нет, тут все показывают, как бы, да, все это очень весело, как бы, да, то есть понятно, что верить ему хоть одному слову, это невозможно. Кем быть, чтобы это верить, я не знаю, там, что в голове должно быть. А так смотреть на него, конечно, весело. Бранцям Кремля інкримінували підпал офісу Єдиної Росії та спробу підірвати пам'ятник Леніну у Криму. Олександр Кольченко зізнається, дійсно брав участь у цій акції. А от про перебування у виправних закладах говорить не надто охоче, хоче зізнається, сильних тортур російські силовики не застосовували. Мовляв, працювали більше на психологічному рівні. Я говорю, ну не знаю, нужно сначала осмотреться, узнать, які условия труда, яка зарплата. Он такой, что? Яка зарплата? Вот он там весь на нервяках, а я спокойно стою. І мимо нього в окно смотрю. Поміж тим, починати життя з чистого листа ані Сенцов, ані Кольченко не планують. Адже час, що провели у російській буцегарні, вони не вважають втраченим. Продовжу навчання в Таврійському національному університеті, де навчався напередодні решту. Я встиг закінчити два курси на заочній формі навчання. Я не люблю ділитися своїми планами. Тобто я можу сказати по факту, от буде то-то, то-то, то-то. А що буде потім, ну, це
То есть, ну, нет смысла про это говорить, потому что этого еще нет. Вот. До слова, звільнені політв'язні зараз лише адаптуються. В Олександра Кольченка попереду ще низка медичних обстежень та тривале лікування. Олександр Кольченко, він не просто знаходиться зараз в лікарні, він проходить обстеження, цілий ряд медичних процедур. Коли він підтвердив участь в прес-конференції, то це не було узгоджено з лікарями. І, відверто кажучи, ми до останнього моменту не знали, чи він зможе приїхати. Колишні бранці пообіцяли і надалі спілкуватися з народом. Щоправда, заявили, що самі обиратимуть, на які запитання вони відповідатимуть. Наталя Галецька, Родіон Сідельник. Новини «Правда» тут. Місяці в штрафному ізоляторі. Захист Володимира Балуха скерував скаргу до суду Тверської області через безперервне перебування українця в ШІЗО російської колонії. За словами адвоката Ольги Дінзе, питання мають розглянути 26 вересня. Захисниця зауважила, що вони вимагатимуть відшкодування моральних збитків. Балух в загальному провів в штрафному ізоляторі близько 2 місяців. Востаннє це відбулося наприкінці липня. Українські морські піхотинці вирушили до Румунії, де візьмуть участь у багатонаціональному навчанні «Platinum Eagle» на полігоні «Бабадаг». Вишкіл проходить у межах заходів підготовки ротаційних сил Чорноморського регіону. Навчання триватиме протягом 2 тижнів. Наприкінці курсу військовики візьмуть участь у проведенні багатонаціональної наземної операції з безпеки в кризовому регіоні. Загалом багатонаціональному навчанні «Platinum Eagle» візьмуть участь понад 300 військовослужбовців із 6 країн-учасниць. Це Болгарія, Грузія, Молдова, Румунія, США та Україна. Голова делегації України в ПАРЕ Володимир Ар'єв звинуватив голову Верховної Ради Дмитра Разумкова в блокуванні поїздки на засідання, де розглядатимуть порушення прав кримських татар в окупованому Криму. За його словами, спікер не підписує відрядження на засідання Комітету ПАРЕ з питань рівності і недискримінації. Розгляд цього питання відбудеться під час осінньої сесії 2 жовтня. Тим часом проект доповіді має затвердити 12 вересня. Підозрюють, що підписання відрядження відтягують, оскільки склад нової української делегації поки не сформовано. Разом з тим, за правилами ПАРЕ, попередній склад може діяти, допоки не оберуть нових представників. 5-го президента Петра Порошенка вчергове очікували на допит слідчі ДБР. Нагадаємо, після першого свого візиту Порошенко сміливо погодився наступного разу пройти допит з використанням поліграфа. Та ось прикрість. Перша дата у повісті до ДБР співпала з сесійним днем Верховній Раді, тож логічним стало те, що чинний народний обранець до детективів не з'явився. Поки Порошенко відсиджується під куполом, ДБР відкриває кримінальні провадження. Їх на рахунку 5-го гаранта уже налічується 13. Нещасливим стало число для того, хто вже з початку 2020 року залишиться без депутатської недоторканості. Та ще після першого та поки єдиного побачення у ДБР Порошенко заявив, аби зняти з себе усі наклепи, готовий пройти через поліграф. Утім, вже втретє Порошенко проігнорував запрошення слідчих на допит. Здавалося, що до будівлі ДБР не завітає не те, що Петро Олексійович, а навіть його адвокат. Та все ж таки після годинного очікування його захисник Ігор Головень відчинив двері та, вийшовши, Петра Олексійовича не виправдовував, а вкотре наголосив лише на неправомірній діяльності самих слідчих. Єдиною метою оцього історії з повістками це є організація різного роду провокацій ось під цим ходом. Петру Порошенко нічого приховувати. Ми готові публікувати свої відповіді і пояснення. Це Державне бюро розслідувань приховує безглуздість, незаконність своїх дій, своєї діяльності. Ще 4 запрошення на допит вже скеровані до апарату Верховної Ради та потраплять до рук нардепа особисто. Та ймовірніше, що і наступні рази в гості до слідчих завітають лише адвокати. Хоча прийти особисто у нього сьогодні була ще одна можливість. Власне, не знаємо, чи він планує з'являтися. Допитаний він мав бути сьогодні в рамках досудового розслідування кримінального провадження, що стосується можливого захоплення державної влади. Та прогуляти роботу у цей день нардеп не міг, адже саме сьогодні під куполом розглядається питання про імпічмент президента. Утім, навіть сюди, на роботу якої прикривається від слідчих, він запізнився майже на годину. Позафракційних народних депутатів Гриб про обрання її членом комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Чи є робота у парламенті справжньою причиною неявки до ДБР, знає лише сам Порошенко. Та як планує виправдовуватися, коли новорічні свята відберуть у нього депутатський імунітет перед законом? Побачимо згодом. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.
А далі, власне, розповімо, чим же займались депутати в стінах Верховної Ради. Цього разу вони планували ухвалити закон про імпічмент, удосконалити кримінально-процесуальне законодавство, антикорупційний суд та зменшити тиск на бізнес. Та чи все вдалося? Дивимось. День під куполом. Щонайменше 14 питань парламентарі розглянули на початку сесійного тижня. І з рекордною швидкістю нардепи ухвалили закон про імпічмент. Проєкт закону про особливу процедуру усунення президента України з посту і так званий імпічмент. За проголосували 245 депутатів, проти – 73. Ухваленням закону обурені депутати від опозиції. Вони знову голосять – слуги вкотре порушили регламент. А законопроект про імпічмент дублює вже прописану процедуру в Конституції. Закон, який пропонували, він не знімає неприкосновенність президента, а він тільки уточняє процедуру по зняттю неприкосновенності з президента України. Логічним було б сьогодні прийняти или підписати вже проголосований закон про слідчі комісії. Треба не закон об імпічменті президента в угоду требованиям наших граждан, а надо отмена неприкосновенности. А это не 111 статья. То, что произошло, это вопиющее нарушение действующего законодательства, нарушение Конституции. Згідно з проектом закону, парламент зможе усунути президента України з поста, якщо той вчинить державну зраду або інший злочин. А саму процедуру імпічменту зможе ініціювати тільки конституційна більшість нардепів. Це фасадна реформа, це політичний бал Зеленському. І дуже тут, знаєте, маркерне є, подивіться на табло голосування по фракціях. Хто голосував за цей законопроект? Одна фракція і один позафракційний депутат. Усі фракції Ради, окрім слуг, готові здійснити демарш і покинути залу засідань. Про це заявила депутатка від Європейської солідарності. Щоправда, засідання таки покинув лише п'ятий президент. Мабуть, нардепу знову було нецікаво. Бо дехто так захопився Шарамі Владимир, що скоро йому вручать Нобелівську премію миру. Заберіть руки від ЗМІ. Не лишився без уваги і Вадим Рабінович. Співголова опозиційної платформи розгорнув у Раді плакат проти цензури і закликав перевірити діяльність Нацради. Бо остання придушує свободу слова в Україні. Я думаю, що будь-який здоровий чоловік проти цензури. Я думаю, что любой гражданин Украины хочет смотреть каналы разные, видеть мнения разные. А пытаться вместо того, чтобы исправлять страну, закрывать рот каналом, вместо того, чтобы повышать жизненный уровень населения, закрывать рот каналом, они что думают? Что если будут молчать каналы, то тогда люди скажут, что мы хорошо живем? А слуги привертали увагу колесами. Нардеп від «Зелених» приїхав до Верховної Ради на велосипеді. Парламентар пояснив, минулого сесійного тижня багато часу провів у заторах, тож вирішив бути спритнішим. Коли було перше засідання Верховної Ради, я за день витратив близько годину 40 на затори в авто, а на велосипеді я такий час не втрачаю. Я можу його покласти в авто, я можу його занести в будівлю, зарядити, де мені потрібно. Це нормально, це корисно взагалі. І поки їде на роботу, вже прикинувся. Загалом, окрім президентського імпічменту, депутати розглянули реформу прокуратури, ймовірну ліквідацію військової, зменшення тиску на бізнес та вдосконалення публічних закупівель. Ірина Кондрачук, новини «Правда тут». Тим часом перший заступник фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко став головою лічильної комісії Верховної Ради і від заступника отримав Юрія Павленка з опозиційної платформи. Секретарем стала представниця «Голосу» Олександра Устинова. Загалом до складу лічильної комісії війшло 13 народних обранців, з яких 8 – представники «Слуги народу». Головна мета органу – організація голосувань парламенту і визначення їхніх результатів. Окрім того, члени лічильної комісії за потреби встановлюють присутність народних депутатів на пленарному засіданні, а також розглядають звернення нардепів, пов'язані з порушенням порядку голосування чи іншими перешкодами у голосуванні. Зупинити підвищення цін на поставку преси. З таким закликом безпосередньо до президента України і Кабінету міністрів звернулася Національна спілка журналістів. Йдеться про тарифи на поштову доставку газет, яку намагається запровадити «Укрпошта». Відповідне звернення скерували ще й до міністра інфраструктури України Владислава Криклія. У спілці наголошують, що держава має сприяти роботі української преси, особливо місцевих газет, розробивши програму підтримки друкованих ЗМІ. Редактори десятків українських видань зауважили, що підняття вартості цих послуг ще на 15% просто знищить більшість регіональних видань. Окрім того, в особливій зоні ризику опинилась інформаційна насиченість на Донбасі, Харківській та Херсонській областях.
Нові зв'язки нової митниці. Голова установи Максим Нефьодов зустрівся із представниками польської та китайської митних служб. За його словами, передбачається блок нового співробітництва в рамках запуску нової митної стратегії. Перш за все, тут планують провести аудит кордону з польськими колегами, запровадити нові пункти пропуску, запустити якісний обмін митною інформацією. Зокрема, зауважив голова Держмитниці, існують проблеми комунікації з китайськими колегами, які наразі сторони погодились вирішити. «Укрзалізниця» хоче відмовитись від традиційних залізних підстаканників. Про це повідомив у Фейсбук глава правління компанії Євген Кравцов. Один з варіантів альтернативи він оприлюднив для своїх дописувачів з метою обговорення. У коментарях Кравцов уточнив, що нові склянки можуть бути зі скла або ж паперу, однак ні в якому разі не з пластику. Зауважу, що від початку року з поїздів «Укрзалізниці» пасажири вкрали майже 7 тисяч одиниць інвентарю. Найбільше цупили махрові рушники – 2,5 тисячі, покривала – 1000 одиниць і майже стільки ж вкрали наволочок і ковдр. Підстаканників поменшало на 500 одиниць. «Усміхайся, малюй, живе». З таким гаслом незабаром у Львові відбудеться благодійний концерт. Мета дійства – зібрати кошти на лікування відомої художниці та волонтерки Тетяни Думан, в якої діагностували пухлину мозку. Яка сума є необхідною для одужання та де зараз перебуває жінка, далі розповість Давид Берішвілі. Тетяна Думан – досить відома в Україні і за її кордоном художниця. Наприкінці липня цього року вона захворіла, і обстеження показало пухлину мозку. Подальші аналізи виявили гліосаркому. Зараз жінка лікується у онкологічному центрі у польському Замості. Її чоловік розповідає, що зараз вона проходить курс хіміотерапії. Що ж далі буде, наразі невідомо. Розглядають різні варіанти. В Німеччині от знайомий колега ту жінку витягнули, ну, схудла, все так, але жива. Потім ще так різні варіанти є, що, ну, мушу вірити, ну, знаєте, тут все дуже важливо, що вона сама так от, так би, не бере туди серця, не гризеться, а сидить малює, от так, що жартує. Тетяна займає активну життєву позицію, завдяки якій у 2014 році на початку бойових дій на сході України разом з чоловіком Левом Скопом збирала кошти для підтримки військовослужбовців. Завдяки продажу своїх картин їм вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень. Так як ми відстояли незалежність в 2014 році, так ми зараз будемо відстоювати життя нашого побратима, не просто колега, нашого друга і брата Танечки, яка в свій час робила все, що могла, щоб Україна була вільна. Щоб зібрати кошти на лікування, у Львові організують концерт «Усміхайся, малюй, живи». У межах дійства виступатимуть Оксана Муха, Віктор Винник з гурту «Мері», вокальна формація «Пікардійська терція», учасники соціально-мистецького проєкту «Пісні війни» та інші. Також проведуть благодійний аукціон, на якому продаватимуть картини відомих митців. Ми їх не можемо всіх представити, звичайно, що на концерті. Тобто ми в майбутньому плануємо провести ще один аукціон. Створимо інтернет-сторінку і будемо продавати ці роботи там. Всі вилучені кошти від акції, цієї благочинної акції, підуть на порятунок життя Тані. Відбудеться дійство 16 вересня у Львівському палаці культури залізничників «Рокс», що на вулиці Федьковича, 54. Початок о 19:00. До слова, з 600 квитків на благодійний концерт залишилося ще близько 100. Якщо ж ви не матимете змоги потрапити на концерт, та тим не менш бажаєте допомогти, можете надіслати кошти на номер картки рідної сестри Тетяни. Зараз ви бачите його на екрані. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». Реконструкція меморіалу «Бабин Яр» проектуватиме команда архітекторів з Австрії. Саме проект австрійського бюро «Квіакрафт Архітекти» на чолі з ландшафтним архітектором Кіраном Фрейзером журі міжнародного конкурсу визнала найкращим із понад 150 претендентів. Австрійська фірма побудує перший в Києві та Східній Європі меморіальний центр Голокосту, розташований в тому місці, де в 1941-43 роках відбулися трагічні події. Проект поєднає ландшафт Бабиного Яру і меморіальний парк із визначною архітектурою та унікальним досвідом
відвідування. Архітектурне рішення побудоване на контрасті між просторами темряви і світла. Основна експозиція буде розташована на глибині 20 метрів нижче рівня землі. До неї вестиме довгий, схожий на розколону вхід, стіни якого в кінці коридору змикаються просто над відвідувачем. Це аналогія з одного боку шляху жертв Бабиного Яру до місця загибелі, а з іншого безперервного сліпого занурення суспільства в пітьму насильства. Після того відвідувач зможе повернутися у наповнений світлом простір, яким є серце меморіального центру, що символізує майбутнє. Ми продовжуємо підсумковий випуск новин, які стали з 10 вересня. Далі дізнаємось, в яких країнах світу панує найжорсткіша цензура. Незвичний чемпіонат в угорському містечку, а також яка з мистецьких робіт нарешті повернеться в Україну. Не пропустіть. Комітет захисту журналістів назвав 10 країн з найжорсткішою цензурою в світі. Абсолютними антилідерами стали Еритрея, Північна Корея, Туркменістан. Там засоби масової інформації служать рупором держави, і будь-яка незалежна журналістика карається законом. Зокрема, в Еритреї уряд закрив усі незалежні засоби масової інформації в 2001 році. Усіх незгодних тут прийнято саджати до тюрем. Серед десятки країн, де ЗМІ працюють в умовах терору, опинилась сусідня Білорусь. Експерти не здивовані такій практиці, адже впевнені, президент, який на посаді знаходиться 30-ліття, має абсолютну владу. Білорусь систематично чинить тиск на впливові засоби масової інформації, приватних осіб, часто публічно заарештовуючи журналістів, здійснюючи рейди на редакції, ініціюючи кримінальні розслідування тих, хто висвітлює події. Будинок колишнього співробітника ГРУ Сергія Скрипаля в Солсбері, де він, ймовірно, був отруєний речовиною «Новачок», визначили безпечним і готовим до виставлення на продаж. Відновлювали і знезаражували помешкання близько півтора року. Наразі його лишилося реанімувати хіба що із середини. Каже, що Скрипалю запропонували продати будинок владі чи знайти покупця самому. У раді графства Гвілтшир не хоче, щоб будівля перетворилась на туристичну пам'ятку, і заявили про готовність викупити його. За деякими даними, самому Скрипалю рекомендували не повертатись в приміщення через побоювання за його безпеку. Відбулись попри протести. В Росії провели єдиний день голосування, коли обрали кандидатів до Держдуми, до міськрад та навіть губернаторів. Голосували на території анексованого Криму, тож і реакція країн ЄС не забарилась. Тут пообіцяли, результатів не визнають. Тож, чим відзначився єдиний день голосування, дізнаєтесь за мить. Їх вже оголосили найскандальнішими. День єдиного голосування у Російській Федерації розпочався зі звістки про обстріл. Утові невідомі вершники на конях напали на автобус зі спостерігачами та журналістами, які прямували на дільницю. Місцевий прес-центр не підтвердив факту обстрілу, лише зазначив, що були зафіксовані проколоті колеса. З оружієм, по ходу діла, да. Виборчі дільниці по всій території Росії відкрилися рівно о 8 ранку. У цей день росіяни обирали регіональні та місцеві органи влади, окрім того, обирали депутатів по 4 одномандатних округах. Загалом ж вибори проводили у 85 регіонах країни. Голосувати прийшли і опозиційні кандидати, яких не допустили до участі у виборах. Серед них Валерія Касамара, Любов Соболь та Олексій Навальний. Я дуже сожалею, що у нас не вийшло конкурентної избирательної кампанії. Мені искренне хотілося, щоб у нас була прежде всего боротьба програм і конкуренція програм. А в результаті вийшло вместо конкуренції програм конкуренція негатива. Передувала російським виборам численна кількість мітингів на підтримку опозиційних кандидатів. Зокрема, 27 липня росіяни у Москві вийшли на мирну акцію протесту. Тоді Кремль влаштував перший розгін. Серед затриманих було понад 400 людей. На вибір там в городську думу, на вибір там муніципальні собрання, ми маємо право поставляти своїх політичних представителів, і нам це запрещають робити, тому, мабуть, це були похорони, там, не знаю,
каких-то вот эти вот видимости демократичных выборов. Любое снижение количества депутатов Единой России мы будем расценивать как успех. Но в прошлый раз Единая Россия получила 40 мандатов из 45. Если они получат хоть сколько-нибудь меньше, это будет уже хорошо, но мы надеемся, по крайней мере, что мы сможем более-менее существенно потеснить. Навальний також заявив, що в разі їхнього успіху Єдина Росія може почати фальсифікації. І результат не змусив себе довго чекати. У Липецькій області в одній з виборчих дільниць на гарячому упіймали спостерігача. Була попытка вброса избирательных бюллетеней в пользу кандидата Артамонова. Наблюдатель от «Единой России» подошла к председателю участковой комиссии, получила на руки три избирательных бюллетеня, успела поставить две отметки. До слова, єдиний день виборів також вирішили провести у Криму. Європейські країни вже почали заявляти, що не визнаватимуть результати в анексованій республіці. На виборах у московську мерію за попередніми результатами голосування лідер «Єдиної Росії» Андрій Метельський не проходить. Натомість майже половину місць у Московській міській думі посядуть опозиціонери. Наталя Галецька, новини «Правда тут». Незвичні змагання відбулися в угорському Секеш-Фехерварі. Там визначили найшвидших копачів могил. У змаганнях, які влаштували на міському кладовищі, брали участь 18 команд. В кожної свої підходи і рішення. Важливо лише вкластись в годину часу і не допускати, аби один об'єкт копало одразу декілька людей. Швидкість, точність виконання робіт, стиль і зовнішній вигляд поховань оцінювала професійне журі. Переможцям пообіцяли навіть виплатити премію. А ось дирекція кладовища, яка організувала чемпіонат, зауважила, що хочуть таким чином сприяти зростанню поваги і визнання справи могильників. Які ще світові події сьогодні подивували увесь світ, дивимося просто зараз в нашому тематичному огляді. У голландському місті Дордрехт сталася стрілянина. Три людини загинули, ще одна важко поранена. Вогонь відкрили в одному з житлових будинків. Серед загиблих – чоловік і двоє дітей. Поранено жінку. Потерпілу шпиталізували до лікарні в критичному стані. Причини інциденту встановлюють. Поліції не виключають, що це родинний конфлікт, адже пара була в розлученні. На місце прибули два медичні вертольоти, кілька ракет швидкої допомоги та правоохоронці. Мер Дордрехт та Вутер Кольф висловив співчуття всім постраждалим, але не розкрив жодних деталей трагедії. Марокко через повені перекинувся автобус з пасажирами, внаслідок чого загинули 17 осіб. Спочатку рятувальники знайшли тіла шістьох загиблих, пізніше під час надання допомоги виявили ще 11. ДТП сталося на південному сході країни, в провінції Ер-Рашидія. Постраждалі кажуть, машина перекинулася після того, як раптово вода заблокувала рух. Загалом травмувалося близько 30 осіб. Усі громадян оперативно шпиталізували до лікарень. Водій, якого спершу вважали зниклим безвісти, самотужки дістався до медзакладу. Там після отриманої допомоги його допитали правоохоронці. Чотири особи загинули, а ще 3,5 тисячі потрапили до лікарень з тепловими ударами. Кількість постраждалих в Японії за перший тиждень осені зросла в зв'язку зі спекою. Стовпчик термометра тримає позначку 30 градусів за Цельсієм. Залежно від пори доби температура підіймається до 35 градусів вище нуля. Ситуацію погіршує висока вологість. Більшість постраждалих і жертв – люди похилого віку, які часто не вмикають вдома кондиціонери з метою економії. Влада країни закликає населення носити головні убори, пити більше рідини і не перебувати тривалий час на сонці. Північна Корея запропонувала США відновити ядерні переговори і запустила в море дві ракети. Військові стверджують, запуски відбулися з провінції Південний Пхеньян. Поблизу столиці пролетіли над територією всієї країни. Після цього впали у море біля східного узбережжя. У Міністерстві закордонних справ КНДР заявили, що Вашингтон продемонструє новий підхід до переговорів і виступить з пропозиціями. Сам президент США Дональд Трамп назвав цю заяву КНДР цікавою. Прем'єр-міністр Великобританії пропонував провести в країні позачергові вибори 15 жовтня. Але Палата громад парламенту відхилила його пропозицію. Ідею Бориса Джонсона підтримали 293 депутати, однак проти виступили 46. Сам очільник уряду стверджує, таким чином опозиція змушує його вирушити до Брюсселю на переговори щодо виходу країни з ЄС. З моменту голосування Палата відправляється на канікули до 14 жовтня.
Федеральне бюро розслідувань США передало посольству України в Вашингтоні картину, яку вивезли з Радянського Союзу під час Другої світової. Згодом її виявили в Штатах. Полотно належить російському художнику Михайлу Паніну і називається «Таємний виїзд» Івана Грозного. Картину поцупили в Дніпропетровському художньому музеї за часів нацистської окупації. Виявили зникнення лише в 1987-му, однак до 2017-го про історію нічого відомо не було, аж поки картину не виставили на аукціон. Український представник у США Валерій Чали підтвердив, що картина офіційно передана в українську власність, однак поки її не можна забрати з галереї, оскільки вона має дуже великі розміри і її мають транспортувати певним чином. В Україні продовжуються заходи з вшанування пам'яті жертв вимушених депортацій з етнічних українських земель, так званого Закерзоння. Зокрема, у Львові запрацювала експозиція, присвячена цим трагічним подіям. Більше про вигнання далі розкажуть мої колеги. Попри страшні воєнні роки, родині пана Мар'яна вдалося уникнути депортації в 1940-50-х роках. Мама попросту втікла з села, знаючи, що буде виселення, вийшла з села і скрилася у родини всю ніч. Факт є, що її шукали, але не знайшли. Він досі мешкає у рідному батьківському селі. Нині ж чоловік прибув до України, щоб віддати шану своїм землякам, яких змусили покинути рідні оселі. Таким, як, приміром, пан Леонід. Попри свій поважний вік, переселенець пам'ятає події 75-літньої давнини так, ніби це було вчора. Тоді його, 16-річного юнака, разом з родиною вигнали з рідної Холмщини та переселили аж у Дніпропетровську область. Ще до 45-му році то все виселяли туди, на схід України. А на західну частину то вже були останні виселення. Для більшості українців ці сумні події нині губляться на фоні тодішнього воєнного лихоліття, розповідає переселенець. А пам'ятати сумні сторінки історії – це основна умова їх неповторення. Саме таке завдання поставили перед собою організатори виставки – нагадати українцям про жахіття депортації. На 18 банерах не тільки йде розповідь про переселення українців, але йде розповідь про ті терени, які є відомі як Закерзоння, на яких проживали вони до моменту початку примусових депортацій. Виставка є спільним проєктом Інституту національної пам'яті і наукових музейних установ Львова, залученням фахівців з різних міст України. На день раніше така ж експозиція була презентована і в Києві. Та організатори переконують, вони не збираються обмежуватися столицею та Львовом. Після цього виставка спочатку поїде районними центрами Львівщини і далі буде переміщатися в інші області України. Так само, як і виставка, яка зараз експонується в Києві. Виставка в музеї етнографії та художнього промислу триватиме до 30 вересня. Давид Берешвілі, Василь Сорока, Володимир Студенний. Правда тут. Визволений з російського полону матрос бронетанкера «Бердянська» Андрій Ейдер освідчився своїй дівчині. На своїй сторінці Facebook хлопець опублікував фото руки з каблучкою на заручини. Пропозиція була зроблена на другий день після звільнення. Сам же матрос – наймолодший з захоплених українців. На момент затримання йому було лише 18. У 2018 році Андрій закінчив Одеський професійний ліцей морського транспорту. На цій позитивній новині ми завершимо випуск вівторка. Про події нового дня дізнаємося в ранковому ефірі на «Правда тут». На все добре.